Любіть українок, у сонце любіть, у землю батьківську листяну. Любіться щирість свою проявить слова, губами, руками. Закарі очі, завім спини, за коси русяні мур жито, за викодали боки і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити. У спальні, на кухні, високі траї, у машині, в коморі, у гаю. Любіть Україну, де стрінете ли, і хай вам Господь помагає. Любіть галичанку, бойки та лимки, у вуцолок любіть подолянок. Таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок стромкі, євреїв, греки, країнок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок. Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші і мітліти, бо кожна нелюблена втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть Україну, щотижня, щодня, будемо шливість і дрічі у жінку, де ще не одного довольнять. Робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти, єдина можливість припоркать жінок, це їх револярно любити. Mm-hmm.